Знаходяться до котельні, тут є прилеглі будинки. Тут, наприклад, 17, 19, там Київська 9, 5, 3. Так, так, так. І, ми хочемо знати, що ви робите, так, які роботи проводяться, що це буде, і ну, яка може бути шкода для здоров'я. Ну, всі моменти, які ви там хочете нам розповісти, то дайте цю інформацію. Тут не є секрет, тому що це неодноразово вже оголошувалося, є навіть і статті в газетах було, ми офіційно оприлюднювали початок будівництва в Тернопіль-Вечірньому, є оголошення про це, не є секрет. Значить, це є проєкт, вже розроблений проєкт модернізації котельні. На котельні для диверсифікації, ну це таке мудре слово, для того, якби нам не стало газу, щоб ми мали можливість палити іншим видом палива. Це передбачений тут на цій котельні спалювання торфу. Торф, він не спалюється ні в брикетах, ні це є в структурі, будемо так говорити, подається під тиском, і він буде спалюватися як ну, мука, іншого можна вам пояснити. От, так, він цей проект пройшов експертизу, екологічну експертизу, тобто є висновок експерта, ніякої шкоди для населення і здоров'я він не несе взагалі. Є вся повністю документація, є наше підприємство, це ж комунальне підприємство, ми мусимо дотримуватися всіх норм закону, яких тільки не може бути. Відповідно, ми маємо дозвола на викиди, які нам дає Міністерство екології це в Києві. Ці дозвола є офіційно опубліковані на сайті, їх можна подивитися. Тобто ніяких, ми ніколи нічого не скриваємо. В випадку, якщо щось стається для шкоди, скажімо так, екології, зразу є дуже багато інспекцій, які приїжджають, закривають об'єкти і ніяких питань немає. Так що розумієте, що ми не можемо. Вона буде працювати постійно, чи вона буде працювати деколи? Ну, це буде залежати від того, яка вартість буде палива, чи буде економічно вигідно. Ми зібралися не для того, щоб вам не дати збудувати, і ми не проти, щоб ви вводили альтернативне. Ми за то, але не тут. Будуйте її за місто, не 50 метрів від будинку. Ви розумієте, що інфраструктури в нас такої немає, що... Я розумію, ну в мене теж можливості немає такої інфраструктури, що ви відкрили котельню, я забрав трохімнатну квартиру і переїхав кудись інакше. Ну куди? Як можна так не так? Шкоду, скажімо так, екологічні висновки будуть завжди. Та звичайно. І екологічні висновки будуть дуже хороші. Ви робіть, проваджуйте, тільки не тут. Ви робіть, ну для чого? А де ваш паспорт об'єкту? А чого ніхто не знає, що воно таке будується? А де ваш паспорт об'єкту? Паспорт об'єкту, тому що на сьогоднішній день це... Ні, будівництво вже будується. От будується. Це там підготовчі роботи. Як підготовка? Там вже стіни стоять, які підготовчі роботи. Будь-коли котлован риють і ставлять житловий будинок, паспорт об'єкту є? Ну, бачите, а у вас стоять стіни, станеть панель. У вас вже стіни стоять, а там вже стоять, напевно, якийсь фундамент під той п'єт стоїть. Де ваша розрахунка? Карта-схема, покажіть мені. Давайте, де карта-схема? Покажіть. Що таке карта-схема? Ну от, зараз я знаю. Добре, карта-схема. Яка взагалі відсоткові викидів? Скажіть, будь ласка. Ну ви не знаєте, тільки прийшли з документами, ви собі стоять. А яка там труба буде за висоту? Така сама, як ця стара? 5 кілометрів, що нам робити 5 кілометрів? Розумієте, що концентрація, чим вища труба, тим менша концентрація. Наприклад, автомобілі, які стоять тут і заводяться зранку, вони наносять набагато гірше. Всі котли, всі, скажімо так, всі установки, вони мають спеціальні очисні установки. А туман і все падає на нас. Там Київ тиждень був смог. А де у вас? Київ він цілий тиждень був в диму. А ви як тут нам почнете те саме робити? Ви будете спалювати? В Києві теж таке? Ні, там просто не було. Торф ні, от такого сипається, не треба йому складу торфу, ні, так? Де хоч якісь, чи ми хочемо того, от таку біля нас, щоб було в районі. Оголошення було в якому році ще, скажіть, оголошення? В цьому році. Зараз цьому, якщо ще бюджет прийнятий 2014 чи 2013 роком, обласною радою за реконструкцію цієї котельні. Ні, ніякого рішення обласної ради. Є обласної ради.
все у вас відкрите в інтернеті. Ласка, я, наприклад, відкрите в інтернеті, відкрите, ви все побачите, документ є. На сайті чого? У нас немає сайту. Теплокомуненерго. Сайта теплокомуненерго немає. Слухай, а без теплокомуненерго точно не знаєте? Ви знаєте, що на торг потрібно окремо закрити повністю складно збирати? Міська рада не виставляє ваші новини, ні? Ну, це сайт міської ради. Ой, це вибачте, сайт, будь ласка, ви не знаєте, що там про вас інформацію розміщують? І що розміщує? Яка інформація? Вон, може, кажу, я не чоловік... Що обласна рада прийняла рішення по місту, раз, до міста обласна рада ніякого відношення немає. Місто це зовсім інше. Тобто, ви оголошували перед будівництвом, що таке от власне, що тут так, ми це робили. Де? Скажіть, де? Скажіть нам, де? В червні місці 16. Я не маю з собою документи. Якщо ви хочете, це все. В червні? А коли почали оголошувати? Скажіть, будь ласка. Ну, правильно, тому що оголошення дається наперед. Якщо є в людей претензії, вони тоді оголошують. Це правильно. Як вас звати? Скажіть, будь ласка. Мене звати Андрій, я депутат обласної ради. По-перше, обласна рада має відношення до все, що відбувається в Тернопільській області. Ну, я можу, собі, може, безпосередньо це... немає відношення до будівництва цієї котельні, але так далі. Але все одно, ми депутати обираємося і по місту Тернополю, в тому числі, і ми маємо право представляти інтереси громади всюди. Це по-перше. По-друге, якщо ви вважаєте, що замітка в комунальній газеті «Тернопіль вечірній» з тиражем в декілька тисяч газет проінформує мешканців цього мікрорайону про будівництво твердопаливної котельні, то ви помиляєтесь. Треба виходити до людей, звернутися. Є директор ЖЕКу, як мінімум, оголошення повішати, зібрати так, як я отут зібрав людей. І сказати, і не було ніяких проблем. Тому давайте про оголошення, про інформування, я знаю, як це робить.